Ну, а ми продовжимо. І наразі до нас в студії завітав юрист Богдан Яненко. Зараз поговоримо на важливу юридичну тему, яка називається «Заява про відвід слідчому поліції під час досудового розслідування». Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Відвід слідчого саме зі сторони підозрілого. Якщо слідчий не влаштовує, що робити? Ви, мабуть, мали на увазі зі сторони потерпілого. Потерпілого. Ага. Значить, дивіться, ну, в першу чергу, з вашого дозволу, хотів би зазначити, яким законодавчим актом регулюється дане питання, тому що це дуже важливо, без цього ніяк. Отже, це питання регулюється положеннями чинного кримінального процесуального кодексу нашої країни. Зокрема, в цьому законодавчому акті зазначено, якими можуть бути підстави для відводу слідчого, якими можуть бути потім наслідки, якщо буде задоволено ваш відвід, якою повинна бути заява про відвід слідчого і тому подібне. Стосовно заяви, то якщо не необхідно в ній зазначити? Саме що не потерпіло. Так, так, я зрозумів. На жаль, досить нерідко так трапляється, що особа, щодо якої скоєно злочин, є незахищеною під час досудового розслідування. Знову ж таки, інколи слідчі порушують права потерпілих, не дотримуються своїх обов'язків, а інколи взагалі закривають кримінальні провадження своєю постановою. І це є величезний мінус для потерпілого. Але, знову ж таки, є механізми, завдяки яким потерпілий може відстоювати свої права та інтереси. І один з них, якщо потерпілий бачить, що слідчий грубо порушує його права, чи не дотримується своїх обов'язків, має право звернутися з заявою до відповідного суду загальної юрисдикції про відвід цього слідчого. Скільки буде тривати розгляд саме цієї заяви? Ну, ви знаєте, на практиці буває по-різному. Ось, ну, з моєї практики приблизно місяць, ну, в принципі, це максимум. Це максимум. Все залежить від того, як саме, скажімо так, буде поводити себе той же самий слідчий, я маю на увазі, чи не буде він затягувати процес, чи той же самий суд, можливо, суд буде на лікарняному, чи, можливо, той же самий потерпілий не зможе з'явитися в суд. Тут все залежить від того, щоб ніхто за жодних обставин не затягував цей процес. І, в принципі, його це питання можна вирішити швидко. А все ж таки в більшості ситуацій позитивний результат, чи все ж таки відмовляють? Дякую, щоб... це дуже важливе питання. Для того, щоб ваш результат задовольнив вас, щоб він був позитивний для вас, вам необхідно в заяві про відвід слідчого навести саме, скажімо так, ті обставини, які спонукали вас звернутися з цією заявою до суду. А саме, ви повинні обґрунтувати належним чином свою заяву. Наприклад, якщо слідчий своєю постановою скасував, вірніше, не скасував, а закрив кримінальне провадження, де ви є потерпілим, і ви звернулися з відповідною скаргою до суду, і суд скасував своєю ухвалою постанову слідчого, у вас є всі підстави стверджувати про недовіру слідчому. І необхідно зазначати, які конкретно слідчий не дотримується обов'язки, які у нього є у відповідності до положень Кримінального процесуального кодексу, а також які слідчі порушує ваші права як потерпілого. Тобто для того, щоб довести, скажімо так, обґрунтованість своєї вимоги стосовно недовіри слідчому, стосовно відводу слідчому, ви повинні навести докази. Якщо у вас буде, скажімо так, заява необґрунтованою з точки зору положень Кримінального процесуального кодексу, тоді вона задоволена не буде. Якщо у вас дійсно будуть наведені факти, які не будуть спростовані слідчим, то ви маєте хороші шанси, щоб суд своєю ухвалою задовольнив вашу вимогу про відвід слідчого, і тоді у вас повинен бути інший слідчий. Але я наголошую на тому, якщо навіть у вас буде інший слідчий, ви повинні обов'язково контролювати цей процес. А саме те, як проводиться досудове розслідування вже новим слідчим. Щоб не було у вас, щоб у вас не повторилася ситуація, і щоб цей новий слідчий знав, що ви обізнані кримінальним процесуальним законодавством. Зокрема, ви маєте право знайомитися з матеріалами кримінального провадження, ви маєте право заявити клопотання до слідчого, щоб слідчий інформував вас про процесуальні дії, які ним проводяться. Тобто ви повинні тримати руку, як кажуть, на пульсі, і ви повинні контролювати цей весь процес
знайомлячись з матеріалами кримінального провадження. Якщо ви бачите, що в матеріалах кримінального провадження не вистачає тих чи інших документів, тобто можна зробити висновок, що слідчий щось не робить, вам обов'язково необхідно реагувати, ви повинні про це говорити слідчому, ось в тому числі і зазначати, що в разі, якщо з вашого боку відбуватиметься бездіяльність, я також буду на вас скаржитися. Але все ж таки, коли подається заява і буде відмова, можна ще ж апеляцію подати, так? Справа в тому, що за новим кримінальним процесуальним кодексом там не у всіх випадках можна оскаржувати в апеляційному порядку. Якщо, наприклад, ви подали скаргу до суду про скасування постанови слідчого про закриття кримінального провадження, і суд пішов вам на зустріч, задовольнив вашу скаргу, то в даному разі ухвала оскаржуватись не буде. Тобто, ну, якщо відверто, то не по всім питанням можна в апеляційному порядку, скажімо так, оскаржувати рішення судів першої інстанції. Але в будь-якому разі не слід мовчати. Так, слід завжди вірити в себе. Боротися за свої права. Слід завжди боротися за свої права до останнього, так би мовити, до останньої можливості, яка у вас є згідно з законом. Тому що якщо ви припините цю боротьбу, то тоді все, ви шансів не матимете на успіх. А тому слід завжди відстоювати свої права та інтереси у порядку, передбаченому законом, і здійснювати, скажімо так, абсолютно всі свої, скажімо так, права, які надають вам можливість це зробити. А саме захистити себе, якщо зі сторони слідчого відбувається бездіяльність відносно вас. Це й побажаємо нашим глядачам, щоб дійсно вони боролися за свої права.